нашому зоопарку перша пара пеліканів з'явилася ще у 80-х роках минулого століття. А зараз тут утримується вже 7 цих легендарних пташок. Раньше в коллекции содержалось 1, 2, 3, не больше. Но в данный момент получилось так, что наши пеликаны в 2012 году размножились. Вот в 2012 году было 2 малыша, в 2014 году малыш. И, вот, и люди иногда приносят подранков и молодых птиц, подбирают и приносят сюда. Поэтому здесь помимо наших старых малышей двух и есть и ну, чужие принесенные из природы. Пеликан – птах перелітний і водоплавний. У природних умовах оселяється біля озер, річок і по берегах морів. Влітку їх інколи можна зустріти і в Україні, у дельті Дунаю, вздовж узбережжя Чорного та Азовського морів. Правда, по землі рожевий пелікан пересувається досить незграбно. Проте до життя у воді і в повітрі він чудово пристосувався. Працівники нашого зоопарку помітили і неабиякі розумові здібності пташки. Таке впечатлення, що вони доволі такі, то вони з робочими, які з ними працюють, доволі і розуміють. Тобто вони розуміють, коли іноді їм говорять «отойди», коли вони, незважаючи на те, що вони бувають голодні, тобто реагують, і на кличку бувають, реагують. Ну, это, конечно, это то есть, тем, кто с ними ну, долго работает, то есть, кто их хорошо знает, то есть они, в принципе, рабочие знают их, каждый его характер, кто на что может, кто более такой подлизок, кто может быть и сзади клюнуть. Деяким птахам навіть імена дали відповідно рис характеру. Тут є Педро, Аніта, Роза та інші. А їх стосунки та вдача – майже мексиканський серіал. Одного называют профессором, потому что он сам по себе, когда он подходит, то есть он такой как-то задумчивый, но он как бы слушает, то есть ему скажет отойди, значит он может отойти. А Педро Анита, то есть это основной, самый крупный самец, который участвовал в размножении, то есть тоже он такой вот, то есть сильный, крупный, независимый. Із нашими пеліканами пов'язано і чимало курйозних випадків. Вони добре вивчили розпорядок дня і до прийому їжі готуються завчасно. Харчуються пелікани рибою, і тому дуже багато часу проводять на воді, але сплять і гніздяться на суші. У зоопарку в теплу пору року вони мешкають на спеціально обладнаних ставках, а взимку – у закритому приміщенні з басейном. На обід отримують товстолоба, інколи путасу, а найбільше полюбляють карасів. В зв'язку з тим, що це птиці рибоядні, то есть они вода там, где рыба. И надо отметить то, что, конечно, наши пеликаны, помимо рыбы, которую привозим, мы их кормим, мы зарыбливаем специально пруды. Они здесь для того, чтобы им было интересно и как-то их разнообразие. Но они иногда могут их хулиганить. То есть когда по весне появляются маленькие утята, то могут и утят ловить, и могут голубей ловить. Все, что попадется им. Может нам погодувати пеликанів? Ціпа, будеш хлібинку? Ціпа, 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 ціпа. Ціпа. Здається, він мене із моєю хлібиною ігнорує. А може це і правильно? Варто дізнатися. Посетителі, в принципі, ми просимо не кормити, не робити, тому що пелікани, во-первых, хліб і все, що вони пропонують, не характерно для пелікана. Во-вторых, у пеликаны довольно сильные птицы. И на конце у пеликанов на этом клюве большущий крючок, который можно зацепить и травмировать посетителей. Тож споглядати цих птахів треба з повагою і особливою обережністю. Пелікани – залітні гості в наших краях. Вони занесені до Червоної книги і охороняються законом. Та до самісіньких холодів цим незвичайним птахом можна безперешкодно милуватися у Миколаївському зоопарку.